Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі. Сьогодні рубрика буде посвячена антикваріату, такому, як він, в якому він стані. Старенький дідок, як то кажуть. Таке погнивший, заржавілий МТ-10. Стара МТ-шка. Повністю з документами, якось був куплений в новому магазині. Моїм тестом достали його за скільки років, не знаю, скільки років вже відстояв. Ви бачите, зняті головка знята. З одного циліндра, з одної сторони нічого. Немає сідла. Бак поржавів. На спідометрі. Що у нас тут? 48 тисяч на спідометрі. От, 48 тисяч. І як ви здогадалися, будемо пробувати його. Давати йому друге життя. Будемо його реставровувати. Все подальше вам покажу. Приїхав у тестя. Його витягли з-під дров. То кажуть, він вже був закладений дровами, вже роки він не їхав. Так що стежте за каналом. Будемо проводити його, як то кажуть, життя. Все, що буде виходити. Які будуть роботи з ним проводитися, все вам буду показувати. Я ж до самої заводки виїзду десь на дорогу. Так що наразі всім дякую. Стежте, нагадуємо, цикл називається МТ. Васильович, це МТ-10 чи як він? МТ-11, перепрошую. МТ-11. Є до нього ще коляска. Такий антиквар. Так що всім дякую, всім до побачення.